Добре. Ай, ти мій красавець. Головою стукнувся. Боже, це ти з ним граєшся? Ну так. А, і воно знімає? А. Я буду поставити. А чого один кабачок? Архівку. Ой, не з тої сторони. Що ти? Вилку приніс? Хлібчик получився. Як в Грузії отам булочки печуть.
А не зря я тобі камеру дав, бачиш, як ти трудишся там. А де Кітя?
головокруження буде за нього. Мені під вікном так щебетали. А де вони? Отам? Так. Господи. Наш виноград должен спастись. Ну, диви, скільки. Ой, диви. Диви, коли хирдела багато. Це ці шпаки. Капець! Боже мій, оце шпаки. Як думаєш, вони вернуться? Яке небо красиве. Передісторія. Сьогодні ми півдня були в городі, і ми приїхали додому, і я лягла спати, і я в ітогі навіть не поспала, бо отам на проводах були шпаки. І спочатку це був такий звук, типу, о, птички, ну так, приємно заснути, чому птичок, в ітогі я заснула з відчуттям, що я сама птиця. Дуже багато цих цвірінчань було. Ну, ми їх нагнали. Надіюсь, що вони не прийдуть, бо в нас виноград там. Ми його з'їсти самі хочемо. Ми ж поки його не віддамо. Не віддамо. Видно, їсти вже хоче, нам треба тушити. Вже це ж ми утром давали йому. Він навіть не їв. Боже мій. Через время можна подивитися і диви, які ми красотки. Вони гуляють. О, вона заігрує до нього. Ой, клас. Воно ще й третій. Третій лишній. Ой, Боже, це ж не шпаки. Це ж не шпаки. Наверно, Боже, мій, дивись, скільки їх. на полях вже поубирали, їм нема що їсти, і вони, наверно, ринулися в село. Треба буде з виноградом щось робити, бо вони його кончили. Особливо це, якщо вони знають, що виноград. Наш скарб. Де наш скарб? От. Сок, наверно, треба буде зробити сок. Угу. Бачиш, як воно все розположено. Дивися, теж нема, диви, немає. А що все? Вода я теж. Осторожно руки. Ну так, треба ножниці. О, тут опять ось сразу. Да. Що? А тут диви, воно прям сразу стине.
Ну, це так і зрізати. Вместе з листочком, так? Да. І вместе з цією, так, будеш різати? Ні, п'ятішку оставляй. Значить, тоді. Ура! Надо нові ці ножниці купити. Ні, нормально. Значить, тоді отут ріж. Колола? А, там. О, Господи. Давай. Давай, дитину. Знаєш, що він гавкає? Чого? Гавкає за вусиком. Ого, скільки. Це вже все? Ні. Ще там у мене. Машка, оця? Що мені тоді робити? Нехай. Ні, треба тут і цим. Віником. Блін. Який кадр скинув? Можна? Чого? Ну підожди. Рижик, стой. Оскар, а що там таке? Тебе клад всередині, да? Я садовник. Я садівник. Какие так красивые. Я надеюсь, что оно выглядит. Полетіло. Не сильно багато витекло.